Друзі, наша програма продовжується, і до нас завітали вже гості. Як і казали, сьогодні, 23 квітня, багатий на різноманітні події. Адже саме сьогодні 110-та річниця з дня створення Чернігівської музичної школи номер 1. І сьогодні до нас прийшла Ольга Астафєва, так, директорка Чернігівської школи музичної номер 1, і також ансамбль бандуристок «Горлиця», які є вихованцями цієї школи. Сьогодні ми будемо про все це говорити. Ну і спочатку хотілося б все ж таки почути наших чарівних дівчаток. Вони прийшли, бачите, з бандурами. Зараз вони запросимо їх, щоб вони нам заспівали. Дівчатка, доброго раночку. Що будете співати нам, а? І грати? Ми заспіваємо вам пісню «Україна моя». Ага, «Україна моя». Тож давайте послухаємо, друзі, і будемо розмовляти далі. Музичний ранок на Сіверцентрі. Дівчатка, ви молодці, це дуже класно, ж знаєте, мурашки шкірою йдуть. А ну розкажіть нам, збираєтеся стати знаменитими? Так, і до речі, щоб вам було не так важко, давайте все ж таки на землю опустимо ваші бандури, щоб ви не перетруджувалися, щоб ви могли нормально з нами поговорити. Так, Ілона, що ти там питала, дівчатка? Так, ви що, збираєтеся ставати знаменитими? Я збираюся. Ось, бачите, які амбіційні дівчатка. Це класно, насправді, це дуже класно. А взагалі, ви знаєте якихось випускників своєї школи, які ось вже такі, знаєте, популярні, знамениті, які досягли успіху? Не соромтеся, не соромтеся, дівчатка. Василь Нечепа, ви ж знаєте Василя Григорчина Нечепа. Марина Гончаренко. Народна артистка України. Жанна Боднарук, так, народна артистка України. Микола Сукач. Почесний громадянин міста, так, і так, заслужений дирегент. Да, да, дирегент, да, заслужений діяч мистецтв України. Тобто за всю історію сьогодні ми говоримо, ще раз нагадаю, про 110-ту річницю з дня заснування Чернігівської музичної школи номер 1. Ну і що ж, тоді, пані Ольго, питання до вас. От за усі 110 років існування вашої школи ви навіть ніколи не рахували, скільки ви випустили талантів? Це неможливо. Це неможливо. Але всі діти всі талановиті. Хтось стає професіоналом, хтось не. А це не значить, що він не талановита дитина. Тому ви ж, як це порахувати? В 1908 році відбулася така в історії культури Чернігівщини така подія, що в Чернігіві відкрилися клас, музичні класи. Доля нам подарувала, нашому колективу школи, таке щастя продовжувати роботу і творчі традиції наших колег, педагогів, музикантів, і реалізовувати їх в нових програмах і нових творчих проєктах.
порахувати неможливо, тому що не всі документи збереглися, ви ж розумієте, була війна і такі інші архіви пропали. Але, безумовно, школа дуже плідно працює, має свої певні традиції, давні традиції і надбання. І головне, що школа виконує головне завдання. От зараз в школі в нас навчається 630 учнів на бюджетному відділенні, більше 100 учнів на відділі самоокупності. І ми дуже вдячні батькам, які приводять дітей до школи. Чому? Тому що вони керуються дуже простою і зрозумілою істиною. В наш комп'ютерний, раціональний світі треба гармонійно розвивати дитину. А що таке музикальна школа? Заняття. Це не завжди готувати професіонала, а це творчі вправи для уявлень, творчого мислення, безумовно, творчих діянь. І не принципово, яка музика буде домінувати в житті цих дітей – класична, народна чи сучасна. Головне, що вони навчаться, будуть знати шляхи спілкування з нею, знаходити шляхи спілкування з нею. Оце основне. І в мене ще є таке питання. От сьогодні у вас така річниця. От які заходи відбуваються у вас саме з нагоди 110-го дня народження? Впродовж всього року. Це були концерти, низка концертів. Приїздили от щодо наших випускників. Наші випускники приїздили сюди з-за кордону. Денис Жданов у грудні давав сольний концерт у філармонії. Це як подарунок школі до 110-річчя. Сьогодні, після наших ювілейних всіх свят, буде концерт Олександра Савінка, він в Німеччині. І авторський концерт як композитора дуже цікаво. Він сьогодні в концерті у нас буде приймати участь, і в філармонії його сольний концерт буде. Відбувалися концерти викладачів нашої школи. Звіти відділів, звіт школи був у березні місяці. Тобто це низка концертів, і от сьогодні заключний акорд. Сьогодні заключний акорд. А коли приходите, якщо наші ми всіх запрошуємо о 16 годині до нашої школи Шевченка 23. Ми будемо раді всіх вітати на нашому ювілейному концерті. Як побудований ювілейний концерт? В концерті будуть виступати як наші учні, колективи, солісти, учні, так і наші гості, наші випускники минулих років. Це от буде, як вже згадували, Марина Гончаренка. На жаль, Жанна Бондарук не змогла приїхати. Дмитро Тренічев, це Харківська консерваторія. От Олександр Савінок, я сказала. Лаврова, Тетяна Лаврова, це оперний театр, Київський оперний театр. Дзензик, Ольга Дзензик, це музичний інститут Глієра Київський, і багато інших, всіх перерахувати не можна. Ось взагалі, які ви, окрім того, що сьогодні буде концерт, які взагалі ви фестивалі влаштовуєте, які концерти, конкурси, де? Тут ми молодці. В школі працюють 32 дитячих творчих колективи. Це 4 хори. Симфонічний дитячий оркестр, оркестр духових інструментів, оркестр народних інструментів, капела бандуристів «Надія» і знаний всім зразковий ансамбль бандуристів «Соколики». І багато інших колективів. Концертна діяльність у школі дуже активна. Це концерти і у школі, в заходах міських, обласних, концерти дитячої, міської дитячої філармонії. Ансамбль «Соколки» ми навіть виступали в Верховній Раді. Ага, навіть так. Ми були перші. До того ніхто там не виступав. От, «Соколики» виступали в Верховній Раді. Тобто концерти і участь у фестивалі. І школа проводиться завдяки фінансуванню міської влади. Проводиться багато конкурсів і фестивалів. Тільки в нашій школі проводиться 2 всеукраїнських конкурси. Це фортепіанний конкурс імені Левка Ревуцького. І у цьому році проводився 6-й вже всеукраїнський конкурс «Кобзарська юнь України». А окрім Верховної Ради, ще кудись їздили? О, так, безумовно. Які ще ваші здобутки? Безумовно. От я не видно. Це наші творчі шляхи. Там, де діти наші виступали на конкурсах, це в Україні і за її межами. Це Данія, Франція, Італія, Чехія, Угорщина.
підказуєте, що ще. Дівчатка, де ще були, підказуєте. Так, да, багато дуже конкурсів, де наші діти отримували, виборювали звання лауреатів. А щодо, до речі, нашого ансамблю бандуристок «Горлиця», дівчатка, а ви де були, на яких конкурсах та взагалі де побували? Трошки розкажіть нам. Да. Майже в усіх куточках України поїздили, у великих містах, звісно, навіть і в маленьких. А де сподобалось найбільше? У Львові, мабуть, взагалі на Західній Україні дуже класно. І там ну, така своя атмосфера щодо бандурного мистецтва, і тому дуже класно. Вони дуже гарно приймають народні так, колективи. Публіка, та, мабуть, а на яких, сприймає. Лауреатами яких конкурсів ви ставали, дівчата? Ну, вони володарі гран-прі багатьох конкурсів, не тільки перші премії, а гран-прі. Ага, ну, то дуже, дуже високий рівень цього колективу, безумовно. Як, до речі, хочу сказати, раз мова зайшла про бандуристів, у нас в школі відкритий єдиний в Україні відділ бандурного мистецтва. Зазвичай бандура входить до складу відділу народних інструментів. А у нас в школі так склалося дуже потужний класи були, дуже потужні класи бандури, 67 учнів займаються на бандурі. І хочу сказати, дуже популярний інструмент. Конкурс більший, ніж на фортепіанний відділ при поступові. А ось окрім дітей, дорослі, можливо, вас займаються? Ні, дорослі в нас не займаються. Дорослі, це дитяча школа, так? Так, ну, називається Чернігівська музична школа номер 1 імені Стефана Вільконського. До речі, це перший директор нашої школи, заслужений артист України, віолончеліст знаний. Він 12 років був директором, першим директором нашої школи, а потім він працював в Київській консерваторії. Тобто дітки випускаються і далі вже йдуть у своє дорослі. Але в нас є життя, діти 3-5 років. Да, це на засадах самоокупності займаються діти. Це от такою естетичного виховання. Цих дітей ми готуємо, собственно, до вступу до школи. А от якщо зараз батьки, які дивляться нас, хочуть також, їх зацікавило, хочуть привезти до вас дітлахів, а чи достатньо у вас спеціалістів там, і чи достатньо так просто обрати, я хочу грати на фаготі, наприклад. Прошу. На будь на якому інструменті будь можна на якому вчити грати. Інструменті, прошу. Ага. Так, так. З 24-го ми приймаємо, 24 квітня ми приймаємо заяви. Тобто з 24 завтра. Квітня. Приходьте завтра. Завтра так, друзі, наші шановні телеглядачі, якщо у вас є дитинка, яка мріє стати музикантом, мріє гарно грати на інструменті, то можете приводити її до Чернігівської музичної школи номер 1 імені Стефана Вільконського. Ось так, це школа. І, звичайно, у вас є якась навчальна програма. Можливо, ви плануєте якесь нововведення у шкільну програму? Безумовно. Наша школа завжди відкрита для модульних змін якісь. Ну, не знаю як, нам не вистачає аудиторії. Школа ця побудована, наша будівля, оця, яка є у нас, на 350 учнів. Займаються більше 700 учнів. Тобто ми працюємо всі дні на тижні. А музична школа завжди знаходилася саме в цьому приміщенні? Ні, це в 62-му році збудована. Це лише в 62-му? Так, в 62-му році. Але в нас є мрія. Побудувати храм дитячого співу. У нас є там клаптик землі. І вона, мабуть, здійсниться. Ось тоді ми відкриємо ще відділи комп'ютерне аранжування, студію звукозапису. У нас грандіозні плани. Дивіться, якщо, наприклад, дівчатка, вони зараз не навчаються у музичній школі, чи співпрацюєте ви з музичним училищем, куди їм іти далі навчатися свою професійну кар'єру, дякую де їм за продовжувати? Запитання. Так. Так, не тільки співпрацюємо. Наша школа входить до навчального комплексу, прошу уваги, Національна музична академія імені Петра Ілліча Чайковського, Чернігівський музичний коледж імені Левка Ревуцького і Чернігівська музична школа номер 1 імені Стефана Вільконського. Це єдиний навчальний комплекс. Що це дає? У нас постійно проходять майстер-класи, концерти, семінари професорсько-викладацького складу консерваторії, академії музичної, прошу, вибачте. От. І у нас дуже тісні зв'язки, дуже тісні. І наші учні поступають до музичного коледжу і потім в консерваторію. 20% кожного випуску вступають до вищих навчальних закладів. Це і інститут Глієра після нашої школи, це і вища, Стрітівська вища школа кобзарського мистецтва,
Ну і до 10-річці цей Лисенка вступає в нашу учні. Зрозуміло. Тобто є ще такий кар'єрний шлях, куди можна піти музиканту вирости у своєму професійному плані. Безумовно. Дівчатка, в мене питання до вас. А чи вмієте ви на своїх бандурах грати «Happy Birthday to you»? Або щось таке, можливо, зможете, сучасне. Зможете зіграти? Сучасне. Та заспівати зараз якраз? Ну, зараз ні, але на бандурі можна зіграти все. Ага. Дуже старовинна музика, дуже добре звучить на бандурі. Угу. Тобто «Happy Birthday to you» зараз не зможете зіграти, ні? А взагалі намагалася щось зіграти сучасне? Так, можна зіграти блюз. Джаз. А можеш показати нам? А можете трошечки продемонструвати? Ну добре. Зовсім капельки. Ну добре, так. Ще дуже гарно граєте, хочеться ще більше слухати і слухати. Давайте підтримуємо. Тому що ви дивитеся «Рано» та «Сверхцентрі», а тому що у нас чудовий ансамбль бандуристок «Горлиця». Дякуємо, дівчатка. Клас. Хочемо ще раз привітати вас зі святом. Дякую, хочемо побажати вам, щоб ваша музична школа процвітала і ще 110 років вона існувала і готувала чудових таких от бандуристок, музикантів, усіх. Друзі, ну а наша програма продовжується і зараз свіжа порція лайфхаків від нашої Катерини Ковтун, яка полегшить вам життя. Тож не перемикайте, буде цікаво. Всім привіт! Мене звуть Катя, я відеоблогер та співачка. І сьогодні я покажу вам, як завжди, 5 лайфхаків, які ви можете зробити за допомогою звичайних канцелярських скріпок. Поїхали! Розгинаємо кінчик скріпки. Беремо ножиці і надрізаємо його, але так, щоб він не відвалився. А тепер можна використовувати цей прилад для телефону, якщо ви не можете дістати сім-карту. Розгинаємо перпендикулярно скріпку. Край трішки згинаємо. І тепер у нас є безкоштовна підставка для телефону. І можна дивитися фільми чи серіали, не тримаючи телефону. Розгинаємо кінчик скріпки, приклеюємо декоративний скотч і обрізаємо його так, щоб вийшов прямокутний трикутник. І все, тепер у вас є закладинки, які мені нагадують флаєра. Якщо у вас відвалилася собачка, а нової чи запасної немає, то використовуйте звичайну скріпку. Просто протягніть її через кільце. Так, це дуже швидко, але признаюся, що це дійсно трішки незручно. Ну, а тепер удосконалений лайфхак від попереднього. Протягніть через ще одне кільце скріпку, навіть якщо там вже є собачка. І тепер можна легко скріпити дві скріпки. І так ніякий крадій не пролізе в ваш рюкзак. На
На цьому все. Я сподіваюся, що мої лайфхаки допомогли вам і ви будете їх використовувати. Підписуйтесь на мій канал на YouTube та на мій Instagram. І до нових зустрічей. Па-па! Знаєте, ми сьогодні поговорили з Гордієм про те, що у 1913 році Гідеон Сундбек запатентував застібку-блискавку із зубчиками. Але, як ми знаємо, вона не зовсім ідеальна і часто оця собачка відпадає. І ось наша Катя, дякуємо їй велике за те, що розказала, що ж все ж таки робити, якщо ця собачка відвалилася. Ось так, друзі, повинні ви там шарти інтернету оці всі, дивіться, можливо, ви нам розкажете про якісь лайфхаки, які ми ще не знаємо. Обов'язково пишіть нам про це у Фейсбуці, голосуйте, там у нас є опитування, можливо, ви забули, тож заходьте на нашу сторіночку і, звичайно, голосуйте. А зараз вже настав час дізнатися новини, бо тому що глядачі аналогового телебачення, можливо, ще не бачили новин ранку на Сіверцентрі, а новини нам підготувала Діна Вонг, і зараз вона нам розкаже, тож не перемикайте.